Сьогодні Водохреща – це третє велике зимове свято після Різдва та Василя. За християнськими віруваннями, саме цього дня з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. За Біблією, саме на Водохреща Ісус Христос прийняв обряд хрещення. Зранку в цей день ревні віряни йдуть до церкви святити воду. Вона вважається спасінням від багатьох хвороб. Залишається загадкою, чому водохрещенська вода не псується. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще й одна назва – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. У цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Віддавна в народі посвячену на водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. За давньою традицією церемонія освячення води відбувається під відкритим небом на берегах річок, струмків, озер. Ще напередодні Йордана з льоду вирубували великий хрест і ставили його поруч з ополонкою. Після водохреща розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Це був час веселощів і дозвілля. Молодь збиралась на вечорниці, сім'ї ходили один до одного в гості з метою наблизити весну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хочеш бути здоровим – загартовуйся. Такого принципу дотримуються коломийські моржі. Від малого до великого збираються на водохреща на місцевих водоймах. Чимало людей саме 19 січня вперше стрибають у крижану воду і залюбки продовжують цю справу протягом багатьох років. Міське озеро імені Тараса Шевченка – одне з найбільш улюблених в Коломиї місць моржів. Саме так називають людей, які купаються в крижаній воді. На водохреща, як то кажуть, в ополонці яблуко ніде було впасти. Бажаючих поплавати на Йордан було дуже багато. Всі, як один кажуть, враження незабутні. У 2000 році я почав займатися моржуванням. Це дуже здорово. Надає, значить, здоров'я для організму. І взагалі прекрасно. Третій рік, вже взимку. Ну, а як прийшов? В рідному озеру купатися треба, здоров'я, щоб було. Як наркотик, то вже такий, що адреналін вже як не покупався тиждень, вже все трохи не так чую. Давно вже, років 7. Голову цю ідею мені колись вложив товариш, котрий займався цим давно, і щоб колись виздоровіти, я мусив цим займатися. Помогло від бронхіту, був затяжний бронхіт, ну, годування разом з цим, і з вірою в Бога. Сьогодні вода не можна сьогодні простудитися, вода має особливу структуру. І взагалі є ціле водолікування, ціла наука про воду, так що в такому випадку, як сьогодні на Йордана, простудитися неможливо. Серед коломийських моржів є й жінки. Вони нічим не поступалися чоловікам. Роздягалися, стрибали у воду, окуналися і розповідали про надзвичайні відчуття. Це третій раз на Йордан я купаюся в водичці. Я купалася в Йордані, в ріці Йордані в Ізраїлі. І вже звідти, підтримуючи цю традицію, і тут купаюся. Йорданська вода хвороби не несе. Всі, хто плаває взимку, особливо на водохреща, в один голос запевняють – захворіти неможливо. Саме цього дня вода набуває цілющих властивостей і дає людям здоров'я. Коломийських моржів оберігають іменесники. В день йорданських купань рятувальники увесь день чергували на Шевченківському озері та слідкували за прихильниками зимових купелів. На Шевченківському озері 19 січня чергував один автомобіль МНС. Рятувальники кажуть, це не святкова акція, а звичайна робота. Саме на водохреща потрібний подвійний контроль. Через необізнаність в ополонку стрибають нетреновані люди, що може стати небезпечним для здоров'я або й життя. Щоб іде свято, а не прийшло в якусь біду, тому що, бачите, люди багато в чому необізнані, є тренувані, є нетреновані, але ми будемо нести службу до кінця сьогоднішнього дня. Поки закінчиться це викупання, бачите, людей.
Крім того, МНС застерігає рибалок. Цьогорічна зима не тішить стабільною погодою. Температура повітря коливається від мінус 20 до плюс 7 градусів. Тому лід на водоймах тонкий та небезпечний. Серед людей, котрі найбільше ризикують у кращому випадку скупатися у крижаній воді, насамперед любителі зимової риболовлі. Йдеться не лише про аматорів, але й про досвідчених рибалок. Для заняття цією справою треба бути відповідно підготовленим. Перше, необхідно бути, щоб було не менше 2-3 чоловік, щоб людини могли один одному надати допомогу. При собі мати мотузки або якісь жердини, якщо при проваленні під лід можна було на щось опертись або зловити, щоб потім можна було людину витягнути. Ні в якому разі не можна, перебуваючи на холоді, вживати спиртні напої для зігріву, тому що це неефективно і обманно. Безпечним для перебування вважається лід синюватого відтінку товщиною не менше 10 сантиметрів для однієї людини. Для групи людей – понад 15-20 сантиметрів. Для катання на ковзанах – не менше 25-30 сантиметрів.